Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про психосоціальну підтримку підлітків у Дніпрі. В гостях нашої студії Олена Сурда, психологиня, арт-тілесно орієнтована та клієнт-центрована терапевтка, учасниця і тренерка науково-педагогічного проєкту «Митці згоди», тренерка програми «Діти та війна», навчання технік зцілення, спочатку війни кризовий консультант, ведуча онлайн та офлайн груп підлітків, батьків, педагогів з метою психологічної підтримки під час війни. Також гостею нашої студії є Тетяна Олійник, практична психологиня, вчителька, ABA-спеціалістка по прикладному аналізу поведінки, тренерка програми «Митці згоди», творчі методи розв'язання конфліктів, «Діти і війна», навчання технік зцілення. Вітаю вас! Доброго дня! Тож, пані Тетяно, напевно, вам слово, так? Розкажіть, будь ласка, про цю підтримку, як це працює, для кого? Напевне, розпочну взагалі із історії, як ми вирішили розпочати цю підтримку. Влітку, коли я повернулася з дочкою із евакуації з Польщі, ми виїздили, я бачила, що у нас на районі дуже багато нових дітей, нових людей, внутрішньопереміщених. От, і я розуміла, що навколо мене дуже багато людей займається волонтерством. Якісь такі глобальні проблеми, глобальні цілі я не могла собі взяти, але я точно розуміла, що я працюю більше 10 років з дітьми. Це те, що я вмію гарно робити. Я психолог, в мене є освіта, є курси, я можу допомагати в цьому напрямку. І так виникла ідея, переглянувши ще пост Ольги Меркулової про те, що вони проводять такі майстер-класи з малювання для підтримки дітей, я зрозуміла, що ми можемо щось таке теж організувати в нас на районі. І заручившись підтримкою колеги, яка відгукнулася і готова була це робити безкоштовно, заручившись підтримкою нашого депутата Сергія Пустового. Він знайшов нам приміщення, закупив канцтовари, необхідні смаколики для чаювання, і ми розпочали нашу роботу із найменших діток. Це були 3-4 роки, 5-6, 7-8. Були такі ось такий діапазон дітей. От, провівши весь цикл занять всією командою нашої кризової служби, дівчата проводили майстер-класи, ми навчали цих технік зцілення, ми отримали зворотній зв'язок, що це дійсно така потрібна і важлива справа. І після цього ми вирішили спробувати розпочати роботу саме з підлітками, уже з більш дорослішим населенням. От, і про це зараз розповість Олена. Ще раз доброго дня. Ну, дійсно, підлітки – то більш моя така аудиторія, бо я працюю з підлітками, я працюю з дорослими людьми. І мені дуже хотілося саме розпочати набір групи підлітків. Насправді, вже до цього часу, ще з перших днів війни, я вже вела онлайн-групи, одразу такі підтримуючі. Але завдяки тому, що можна було прямо вже так вживу набрати, то я цією ідеєю дуже загорілася. І дивіться, яка історія. Те, що розпочалися військові дії і населення так потребує підтримки – це одна історія. Але насправді, якщо заглянути трішки вглибше, то наші підлітки вже так багато часу знаходяться більш в такому ізольованому стані, можна сказати. Бо вже 2 роки вони в дистанційному, до того навчанні були, і тепер уже рік війни. І їм так не вистачає спілкування. Тобто однією з мети – то була підтримка така психоемоційна у військових подіях, а другою метою це було спілкування, саме спілкування. І так вийшло, що у нас поєдналася група в ті групи, які ми набирали, там була частинка, в кожній групі частинка дітей внутрішньопереміщених, а і частина місцевих дітей. І це був такий контакт, така можливість ось ці соціальні зв'язки їхні розширити, знайти цих друзів, знайти якісь секції, куди вони ходять, знайти місця, де які можна відвідувати. І це так поєднало їх. Тому дуже добре, що ми не обмежилися тільки, наприклад, внутрішньопереміщеними дітьми, а ось так от їх поєднали. Так, і це дало свій результат. Було дуже так тривожно набирати першу групу підлітків, тому що підлітки – це така цікавий контингент насправді. Вони такі обережні, вони не дуже охочі йдуть в якісь такі активності. І у нас така була теж певна тривожність, як ми їх наберемо, чи зберуться вони, чи захочуть вони взагалі приходити на наші зустрічі. І ось, набравши першу групу, отримавши ось ці такі відгуки самих учасників,
чоловіків, публікуючи це в соціальних мережах, у нашій сторінці Фейсбуку, в нашій групі райончику, розповідаючи про те, що психолог – це взагалі не психіатр, це не дорівнює, це інше, це просто підтримка, це робота із психічно здоровими людьми і дітьми, і цього не потрібно боятися. А як на мене, це була така психоедукація, просвіта в першу чергу. І ось вже друга група набралася набагато легше, це вже було так, без такого страху і тривоги вони прийшли. І ось зараз ми вже набрали нашу четверту групу підлітків. Mm-hmm. Тепер так, підлітки – це такий найцікавіша наша робота, це саме робота зараз з підлітками. Ну так, да, я так хочу додати, що тривожність була не саме там про роботу, да, а саме про те, що, щоб набрати цю групу. Щоб вони до нас прийшли. Чи охоче вони йти. Да, так, щоб вони охоче прийшли. Бо дійсно, як каже моя колега, ніби прийти до психолога, це ніби якась тебе має бути проблема. Так. А насправді ми хочемо донести, що до психолога можна йти з будь-яким питанням, і це не має бути якась така пряма вже проблема. Ну, тобто, більш таки, щоб ми ніби такими товариські. Так, і на наших заняттях це були не тільки, наприклад, якісь такі, ми проводимо заняття 2 години. Тобто це такий достатньо великий проміжок часу, але він спливає настільки швидко, у нас немає тільки, наприклад, заняття за столом. Ми працюємо за столом, ми з ними граємо, ми за різні арт-терапевтичні техніки проводимо. А ще в кінці кожного заняття у нас є чаювання, яке, напевне, вони чекають і люблять найбільше. Так, найбільше всього. Вони запитують на сьогодні на початку кожного заняття. У нас сьогодні точно буде чаювання? Звичайно, буде. Це такий процес об'єднання, ніби так. І це чаювання — це можливість неформально поспілкуватися, обговорити, наприклад, цих 15 хвилин в кінці, куди ми можемо піти після заняття, які там в тебе плани далі, а що тобі подобається, які там, в які ти граєш ігри, що ти робиш, що ти малюєш. Тобто це такий теж свого роду нетворкінг у них відбувається. І оце чаювання — це взагалі важливий елемент, як виявилося. А скільки в групі учасників? Ну, до речі, от перша група — це було всього-навсього 6-7 осіб, так? А от, а вже другі групи — це вже 12-14 отак осіб. І зараз у нас ми ще тільки маємо групи відкрити, а в нас уже дуже 12-14 є, да? І ми навіть так плануємо, щоб запустити, можливо, 2 групи. А справа в тому, що ми не можемо набирати, наприклад, дуже велику кількість дітей через те, що тут потрібна увага і підтримка така персональна. Тому якщо це буде, наприклад, 20 дітей, навіть коли нас двоє, то це все одно не буде такого контакту і взаємодії. 10-12 – це така оптимальна кількість. Ми ж в більшості своїй працюємо за програмою «Діти і війна». І нам рекомендували теж набирати 10-12 дітей для того, щоб кожен отримав те, що йому конкретно потрібно від цієї взаємодії. От, дивлячись на ваш досвід, так, на вашу точку зору, ви фахівці у своїй справі, що ви можете сказати, яка їхня загальна проблема, яка їхня загальна потреба зараз підлітків саме, як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих? Ну, тут я таки повернуся до того спілкування, бо спілкування — то є ще такий навик. І мати, як би так сказати, ніби витримати той контакт, ну, то треба бути постійно в якомусь такому, ну, в соціумі потрібно бути. А біда наших підлітків в тому, що вони зранку до вечора, якщо це уроки, то вони один на один з собою, ну, з монітором. І навіть ті камери вимкнені. І тоді той навик спілкування, він губиться. І це призводить до їхньої такої відстороненості і замкнутості. А наша мета, щоб вони не просто витримували той контакт, а щоб вони отримували задоволення, перш за все, від того контакту і від бажання спілкування один з одним, ну, своїми однолітками, взагалі бути в соціумі. Отримували от саме таке задоволення від спілкування. Ну, а ще така одна із важливих потреб – це ось такий фонова тривожність і страх, який теж нікуди не дівається в зв'язку з такою тривалою війною. І дуже часто вони запитують, наприклад, що робити, коли, ну, от коли зовсім страшно, так, коли я переживаю, чи нормально це взагалі, чи нормально те, що я не хочу, наприклад, ні з ким спілкуватися і взагалі нікого чути, там, як знайти порозуміння
з батьками, коли здається, що вони взагалі не на моїй хвилі і мене не розуміють. Тобто потреби в кожного свої, але загалом така тривожність і страх – це те, що поєднує усіх підлітків. І ми на наших заняттях, на кожному із них, вчимо ось саме ось цих технік зцілення, навичок саморегуляції, таких простих, які можуть їм допомагати справитися з цим, опанувати цю тривогу і страх. Це такі інструменти, які вони добре розуміють і використовують, закінчуючи курс оцих 7 занять наших зустрічей. 7 занять по 2 години, так? Так, і це безкоштовно. Кожен може долучатись на це, приходити, так? Так. І вступати в ваші групи. Абсолютно безкоштовно. По якій тривалості, коли ви пропонуєте це весь час, чи колись припинятиметься ця робота? Ну, поки що нам все залежить від того приміщення, в якому ми працюємо. Поки що Сергій Постовий сказав, що він підтримує нашу ініціативу і знайшовши ж це приміщення, так само матеріали, смаколики, пригощання, і ми можемо продовжувати працювати. Ми проводимо їх в центрі Валена на Батумській 8. От, і наступну групу ми ось вже починаємо і будемо проводити з наступних вихідних. Так, в неділю розпочинаємо, так. От, і я думаю, що ми продовжимо, тому що ми готові з Оленою. Тут така справа, що навіть коли так уже випускаєш групу, да, ми поділимося, так. Випускаємо ми групу, і ніби така вже є втома, бо ми це ж робимо вже з серпня місяця, ну так, група за групою. То дивлячись в очі цих дітей, і які просять, а можна до вас ще раз в групу? Ну, у нас така умова, що ми ніби повторно одних тих самих дітей не беремо, бо хочеться охопити якомога більше аудиторію. То ніби ми собі не можемо дозволити розслабитися і сказати, ну, ми втомилися. Ну, ні. Втомилися, перепочили пару тижнів і вперед. І продовжуємо. Тому що, так, це ж у нас є основне місце роботи. Наприклад, я працюю в школі, Олена теж працює в ліцеї. І це ми проводимо на вихідних вже в свій вільний час, як фахівці кризової психологічної служби. Mm-hmm. Так, і це така наша ініціатива. І мені здається, задоволення особисто моєї потреби бути важливою, значущою в цей момент і якось теж реалізувати цю соціальну активність. Ви говорили, що майстер-класи якісь у вас проводяться на цих заняттях, і цікаво про них дізнатися. Що саме ви? Розкажіть. О, це така цікава історія. Це розпочалося ще після випуску першої групи. Так. По-перше, дуже важко було нам розставатися з цими дітьми. По-друге, так як я вже сказала, вони просяться, а чи можна до вас ще? Ну ні, ще раз нам так той самий шлях ми не можемо дозволити. Але в нас виникла ідея, що тоді ми можемо цих дітей поєднувати і приглашати. Так? Взагалі одна група випустилася, запускається наступна група. Ми можемо їх якось об'єднувати і запрошувати на майстер-класи, і тут уже всі бажаючі. Більш того, виникла цікава ідея, що ці майстер-класи, деякі ми проводимо, а деяким ми знаходимо уміння і таланти серед наших підлітків. І наші підлітки тоді приходять і проводять ці майстер-класи. Ми поряд, але проводять ведучими саме вони. І це діляться дуже досвідом і на одній хвилі зі своїми однолітками, да, так, да, показують приклад. Да. Так, і це дуже цікаво. Формат рівний рівному. Рівний, так. Да. Так цікаво. Супер. Вийшло. У нашій студії є гості. Будь ласка, якщо є питання. Скажіть, якого самого віку діти у вас, ну, від і до? Ну, ми запропоновані підліткам, але вік у нас здебільшого це 11-14 років. Ну, от ті, що в групу зараз приходять, це 11-14 років. Ну, от 11 – це одна дитина, а 14 – це зовсім інша, я вважаю. Так, так? Є якась от специфіка роботи з ними і от в їх сприйнятті того, що відбувається зараз в нашій країні? Дивіться, яка історія. Ми би з радістю, якби там було б більше записаних, да? Бо ми ж поділилися тим, що перша група – це взагалі 6 дітей. І в нас було б дуже багато тривожності в зв'язку з цим, то правильно було б поєднати би вік 11, 12, 13, 14 років. Але якщо вже є заповнені анкети, саме так, то тут уже ми даємо можливість на вибір цієї дитини, як вона тут буде почуватися саме в цій групі. От. І якщо їй, ну окей, бо ви ж розумієте, що є діти в 12 років, а вони ніби так
ну, да, такі розвинені, такі дорослі. А є дитина в 14 років, і вона, ну, ніби відповідає саме там 13, ну так, і вони тоді ніби так. А взагалі ми йдемо за програмою. Так, як моя колега казала, це діти та війна, техніки зцілення. Ну, і взагалі, тоді вже... Яна, виходить, що все одно, наприклад, у нас був такий досвід, що в кожній групі була одна-дві дитини старші за віком, і це був такий цікавий досвід взаємодії, наприклад, 11-річних дітей з 14-річною, і навпаки, це була така колаборація цікава, я не можу сказати, що це було, наприклад, зовсім недоречно. Це був цікавий досвід, і цей досвід взаємодії допоміг і одній категорії, і іншій. Цікаво тоді ще спостерігати, що тоді вони за межами групи, вони починають дружити, починають так активно спілкуватися. Так. І це, напевно, одне з таких найцінніших результатів того, що вони ж знаходять друзів собі. От, тому що у підлітків така тенденція до відособлення все ж таки є, а після занять вони виходять, йдуть разом гуляти, вони домовляються про зустрічі, вони створюють свою групу. От, і оці такі соціальні контакти створюються, про що я говорила. Це, мабуть, одне із найцінніших надбань. Це, що є і нашою метою, саме так. Спілкування, перш за все. Підтримка, але спілкування. Дякую, ваша робота дуже цінна зараз в цей час. Дякуємо, що підтримуєте ці підлітки і надаєте їм необхідну допомогу. Дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили про психосоціальну підтримку підлітків у Дніпрі. В гостях нашої студії була Олена Сурда, психологиня, арт-тілесно-орієнтована та клієнт-центрована терапевтка. І Тетяна Олійник, практична психологиня, вчителька, ABA-спеціалістка по прикладному аналізу поведінки. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».